Щонайменше четверо людей загинули і ще декілька поранені внаслідок теракту на північному заході Пакистану. У місті Черсада смертники атакували будівлю місцевого суду. Відповідальність за напад вже взяло на себе талібське угруповання Джамаат ур-Ахрар. В поліції кажуть, нападників було двоє. Один із них підірвав себе перед головним входом до суду, інший відкрив вогонь, його застрелили. За останні 10 днів у Пакистані від рук ісламістів загинули близько сотні людей.